І там же у Кропивницькому суд відпустив під заставу екс-убопівця, з вини якого в ДТП загинули дві жінки. Аварія трапилася ще 2 роки тому. Сьогодні чергове засідання суду також не минулося без резонансних рішень. Детальніше Олена Бринза. Це фото з місця аварії. У ніч на 21 червня 2015 року чорна Тойота вилетіла на перехрестя на заборонений сигнал світлофора і на швидкості протаранила автівку із 5 пасажирами – молодятими та весільними гостями. Дві жінки, одна з яких наречена, загинули на місці. Водій Тойота з місця ДТП утік. Тоді в поліції переконували, знайти винуватця для них – справа честі. Тоді підозрюваному вдалося втекти за кордон. Та для нас його затримання стало справжнім викликом. За ці дії йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Водієм «Тойоти» виявився експівробітник УБОПу Вадим Данилов. Поліція шукала його майже рік. У квітні минулого року таки упіймала на зйомній квартирі в Чернігівській області. Тоді суд затриманого відправив у СІЗО. На місці пригоди не залишився і не повідомив про дорожньо-транспортну подію в органи або підрозділи міліції, а навпаки, з місця пригоди зник. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Данилова Вадима Васильєвича сроком на 60 днів. Справу про резонансне ДТП уже майже рік розглядає Кіровський районний суд. Весь цей час Данилов перебував у СІЗО. Однак минулого тижня цю справу передали іншому судді Руслану Бурку. І він одразу випускає обвинуваченого під заставу у 128 тисяч гривень. Родичі загиблих шоковані. Попередній суддя, який вів цю справу, навіть не підіймав такого питання, враховуючи такі тяжкі обставини. Після зміни судді, новий суддя прийняв рішення встановити заставу, навіть без обговорення. Сьогодні у Кіровському райсуді чергове засідання. Данилов на ньому уже не в камері. Через суд навіть забороняє знімати себе та свого адвоката. Обвинувачений просить суддю повернути йому паспорт. Суддя відмовляє. Однак зазначає, до цього питання повернуться, коли вивчатимуть докази. Прокуратура демонструє матеріали з місця ДТП. Мати загиблої ледь тримається. Данилов та його адвокат коментувати на камери вихід із СІЗО відмовляються. Наступне засідання суду вже за 3 тижні. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.